Явка у 34%, 450 порушень виборчого законодавства, 26 адміністративних протоколів і 8 кримінальних проваджень. Саме так пройшов день проведення місцевих виборів на Дніпропетровщині. Про це повідомляють у головному управлінні Національної поліції у Дніпропетровській області. За словами правоохоронців, більшість протоколів складено за статтею 212 і пунктами 23, 10 та 22 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це пошкодження, приховування, знищення свого виборчого бюлетня або винесення його за межі приміщення для голосування, порушення обмежень щодо введення передвиборної агітації, агітації референдуму, публічне розголошення виборцям або учасникам референдуму результатів волевиявлення в приміщенні для голосування. Також у день проведення місцевих виборів слідчими розпочато кримінальні провадження за статтею 171 Кримінального кодексу України, тобто перешкоджання законній професійній діяльності журналістів, статтею 259 Кримінального кодексу України, завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності, та за статтею 296 Кримінального кодексу України хуліганство. В місті Дніпро був здійснений напад на дільницю, в якій підраховувалися голоса. Злочинці поліцією затримані в порядку статті 208, відкрито два кримінальні провадження.